Двічі під ворожі обстріли потрапила родина запоріжців Олега та Наталії Єрофєєвих. Спочатку ракетним ударом зруйнувало їхню квартиру у будинку на вулиці Сталеварів, 16. Це сталося торік у жовтні. Тоді в їхньому під'їзді загинули 4 людини, а подружжя Єрофєєвих та їхні малолітні діти дивом залишились неушкодженими, розповідає Наталія. Ми мешкали ось в цій квартирі на третьому поверсі, де зараз дірка на вулицю. З дітьми під час трагедії ми знаходилися вдома. Дивом ми залишилися живими. Після першого обстрілу родина переїхала на дачу, а 26 січня сюди знову влучив ворожий снаряд. Жінка у той час була на роботі. В будинку залишився чоловік із двома синами. Зателефонував Олег, каже, ну прилетіла ракета к нам на дачу, але ми з дітьми живі. Ну, я вже погано пам'ятаю, що далі було зі мною, я була просто в шоці. Діти у момент вибуху знаходились на першому поверсі будинку. Ймовірно, саме це врятувало їх, каже Олег. Просто вони сиділи, видать, здесь в углу, що і стеклами як-то їх не посікло, тільки кілька царапин маленьких є. Вот. І повезло, що тут глуха стіна, епіцентр взриву був за цією стінкою. От, бачите, що тут нічого не залишилось. Чоловіку, який у той час був на другому поверсі, від уламків даху поранило обличчя. На момент взриву я був в цій кімнаті. От, і потім біжав туди вниз по лестнице, розкидував все, тому що було завалено, я переживав за дітей. І навіть тільки потім помітив, що у мене розрубане лице і льється кров. На присадибній ділянці ударною хвилею зруйнувало господарські прибудови, альтанку для дітей, виноградник, багаторічний сад, а також автівку. Вже другу, що придбали на позичені у друзів кошти місяць тому. Перша була знищена під час обстрілу 6 жовтня. Все, що строїлось 35 років, все в один момент превратилось в пиль просто і все. Наляканих дітей, 6-річного Ярослава та 5-річного Сашка, наприкінці минулого року батьки відвезли на психологічну реабілітацію на захід України. Малюки трохи отямилися, але другий обстріл звів на нівець роботу психологів, каже Наталія. Ми ж для цього і вивезли їх подалі від городу, щоб вони не чули сирен, бо після першого разу вони зовсім ховалися під стіл і кричали: «Мама, я боюся». Я стараюся їх якось відволікати, якось кудись виводити на вулицю, більше гратися. А ввечері, ось вчора, опять в нього істерика: мама, я боюсь ракету, мама, я хочу, щоб було утро». Сьогодні встав, пішов в коридорі, сів на підлогу і сидить. Саша, чого ти сидиш? Я боюсь, я буду тут. Я говорю: Саш, так нема зараз сирени. Я боюсь, мама, я буду тут. Нині родина змушена винаймати житло. Наталія та Олег оформлюють документи, аби отримати щомісячну грошову компенсацію з міського бюджету. Але цих коштів замало, аби відшкодувати двічі втрачені житло та майно, каже подружжя. Аби убезпечити дітей, шукають можливість виїхати на захід країни або за кордон. Ольга Ларіонова, Максим Савчук, Геннадій Корчененков, Артем Герасимов. Суспільне. Новини Запоріжжя.